Телеканал КРТ представляє. Чому Нацрада не реагує? Ну, якщо поглянути на склад Нацради, то в принципі не має бути таких запитань, тому що ми бачимо, хто в складі Нацради. Ну, давайте візьмемо от Ольгу Герасим'юк. І подивимось на всю її от біографію. От я, знаєте, мені було дуже цікаво, тому що ми з нею спілкувалися, ну як спілкувалися, не дуже добре спілкувалися, але ми з нею познайомилися на ОБСЄ тоді в Варшаві, коли якраз і адвокати, і журналісти були запрошені, акредитовані, власне, там, так. І тема ОБСЄ була тоді якраз «Свобода слова». Герасим'юк там була від, знову ж таки, держави представником, а ми були представниками громадянського суспільства. І от яким чином вони реагували на наші виступи, що вони там виробляли, да, як вони там ну, намагалися нас видалити з зали, говорили організаторам, що нас тут, ну, звідси потрібно випроводити, ми тут ніхто і таке інше. Хоча ми були повністю акредитовані організацією ОБСЄ. І от якщо подивитись на саму Герасим'юк, дуже цікаво, хто вона така. Вона очолювала, от зауважте, вона очолювала комсомольську газету. Чудова така в неї, знаєте, біографія, от дійсно, чудова. Тобто, комсомолець Полтавщини, головний редактор, комсомольська там, комсомольський час, комсомольська, тобто все, що було комсомольське в ті часи, 80-ті, 90-ті роки, Ольга Герасим'юк чудово очолювала. Потім їй це не завадило, чудово стати помаранчевою під час помаранчевого Майдану, зайти до президента Ющенка в партію «Наша Україна», прийти в парламент, стати політиком. І сповідувати відповідні помаранчеві там, тоді на той час цінності, такі собі демократичні. Так, зовсім пам'ятаємо. Протилежні, то все так, ж таки тобто, комсомольські. Так, тобто тут комсомольці, тут вже антикомсомольці, тут вже помаранчеві. Тобто, розумієте, людина підстраювалась повністю під політичну систему. От як потрібно було, так і підстраювалась. Така собі, ну, кон'юнктура, так, кон'юнктура, все. Тому навіть не потрібно говорити про те, що там склад Нацради говорить про те, що вони будуть повністю слідувати кон'юнктурі політичній. Тобто приходить смс-ка зверху. Так. Всі міняємо направлення, біжимо в іншу сторону. І ніяких переконань немає, ніяких немає стандартів журналістики, свободи слова, нічого немає. Ніяких, вони закони, от якщо прочитати це рішення, вони ж просто закон трактують так, як вони хочуть. Ну, це просто, от я прочитала, ну, тут немає нічого спільного зі словом «закон», хоча вони посилаються на закони. А от якщо от розібратися, от чому саме чиновники отак вальяжно себе ведуть і, я так розумію, йдуть на порушення деяких, в принципі, правил там, і логіки здорового глузду? Це тому, що просто якщо колективної відповідальності немає, і таким чином вони себе якось захищають від юридичного переслідування, чи як? Ну, справа в тому, дійсно, в нас немає колективної відповідальності, у нас відповідно до законів і Конституції відповідальність може бути лише індивідуальна. Але чомусь їм це не заважало у свій час притягувати до відповідальності такої саме, знаєте, тих людей, які, наприклад, виносили рішення в колегіальних органах. Тобто вони колегіально виносили якісь рішення, а потім їх починали до відповідальності юридичної притягати. І коли так само казали, що зачекайте, то ми ж колегіальний орган, ми ж виносили рішення колегіально, чому у нас, ну, запрошуєте тут там... Прецеденти є. Так, до допити. А вони казали, а яка така відповідальність індивідуальна? Ми такого не знаємо, не бачили, ні. Тобто, власне, розумієте, так, я як адвокат з цим стикаюся, дуже, дуже смішно і сумно одночасно. Тобто, ну, такі подвійні стандарти у всьому. Тобто, комусь закон, а комусь ні, а комусь можна і без закону нормально. Дякую. А от з вашої точки зору, чому саме Нацрада себе так вальяжно почуває і не реагує на якийсь здоровий глузд там, чи хоча б законодавство України? Здоровий глузд? Здесь коллега вспомнила проклятые советские времена, и я так смотрел вот вашего друга, которого продемонстрировали по телевизору. Боже сбав, я правильно на украинский. Я просто вспомнил советский учебник по психиатрии,
Он жутко нетолерантный, который говорил, что содомский грех, она же Стия, является разновидностью психоза. Мы тут сейчас на еще одну проверку наговорим. Это плохой учебник, и нынешняя наука уже все исправила, теперь толерантно. Вот, ну послушайте, Дмитрий, если у нас половина правящей нынче верхушки со справками ходит, понимаете, то у нас, я думаю, есть определенное лобби не только людей, которые любят нетрадиционные способы любви, но также и нетрадиционные способы выражения своих мыслей. Вот. А орган, вот это вообще этот надсовет, это является репрессивным органом политической цензуры. Он пятое колесо. Зачем в правовом государстве вообще вот такой вот нарост? Вот скажите, коллеги, зачем ему надо? Написано в Конституции, цензура запрещена, никакая идеология, не может быть обязательной. То какого черта он вообще существует? Получать налоги с нас и сумасшедшие зарплаты? Все очень просто. Как говорил жутко запрещенный Карл Маркс, я с ним не согласен. Есть общественно-политическая формация, то есть то, что существует реально. Это оккупанты, олигархат. И есть надстройка. Да, это все остальное, что ее обслуживает. Культура, значит, типа законы и прочее. Поэтому вот эти законы, они призваны что? Нам классики говорят, закон есть выражение воли господствующего класса. Вот они, но я с этим не согласен. Вот они вот и выражают свою волю господствующего класса через вот эту вот, административный аппарат подавления. Поэтому если ты будешь говорить, в Донбассе треба всех вбивать, бо вони колоради, все нормально, тебе герои Украины дадут и в ООН отправят этим послом мира. А если ты, не дай бог, скажешь, давайте за мир, да, давайте будем мириться с Донбассом, ну будешь сидеть 2 года с половиной в тюрьме. И как бы и вот. Ну так, це ми вже проходимо.